Мої вітання, це «Свобода Лайв», мене звати Власта Лазур. Починаємо. У Білому домі вважають, що Україна у війні має перейти від наступу до оборони. Про це пише видання Bloomberg. За даними видання, відповідне послання радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван передасть президентові України Володимиру Зеленському у кулуарах Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Як припускає автор публікації, оглядач Bloomberg з питань дипломатії геополітики Андрес Клут, Зеленський розуміє, чому це має сенс, але йому не подобається говорити про це публічно. Для України майже через 2 роки після початку російського повномасштабного вторгнення – це важка ситуація. І Зеленський заради підтримання морального духу в країні вважає, що йому потрібно й далі заперечувати, що війна зайшла у глухий кут, пише американське видання. Змінити стратегію можливо лише за однієї умови, якщо Сполучені Штати повинні надати Україні зброю і боєприпаси, зазначає автор публікації. Президент України має сказати Салівану, що Україна може добре оборонятися, якщо Сполучені Штати та їхні союзники нададуть озброєння і боєприпаси. Йдеться в публікації. Ну і автор також нагадує, що у 2023 році в США і Велика Британія, і Євросоюз, і інші західні союзники підтримували Україну, але їхній ентузіазм слабшає. Це буквальна цитата. Ну і я також додам, що менше тижня тому речник Білого Дому з нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що допомога США Україні зупинилася, її продовжать у разі, ну або коли точніше, американський Конгрес ухвалить відповідне рішення. Ну і до нашого ефіру долучається Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень. Добрий вечір. Вітаю вас. Якщо проаналізувати цю публікацію, яку я щойно цитувала, то може здатися, що Захід, а зокрема Сполучені Штати, проти наступу Збройних сил України. Чи це так? Чи ви бачите ознаки цього? Ну, я би не порівнював думку одного автора з думкою Заходу. Там все-таки живе кілька сотень мільйонів людей, і я би так не розписувався, що вони думають так, як цей автор. Я думаю, що цей автор має якусь свою ціль в такій публікації – запевнити всіх, що Україні треба здаватися. Тобто, ще раз повторюся, будь-які переговори, будь-які заморозки цього конфлікту, цієї війни означають капітуляцію України. Як би там ми це не називали, Мінськ-3, 4-5, і оця от пропозиція – давайте перейдемо в оборону. Ну, давайте перейдемо в оборону. Що це означає? Що ми фактично погоджуємося на статус-кво, а далі ми починаємо аналізувати ситуацію. Цей автор, він робить вигляд, що ми живемо в якомусь абстрактному світі, ми не знаємо, що будуть вибори в Сполучених Штатах, що через рік, те, що сьогодні сказав Трамп. Я цю війну закінчу за кілька хвилин. Я наберу Путіна, потім наберу Зеленського і все це вирішу. В яких умовах Трамп може це вирішити? Правильно, якщо Україна відмовиться від протидії російській агресії. Тобто, якщо на момент приходу Трампу в офіс Україна буде знаходитися в глибокій обороні, якщо Путіну вдасться прорвати, наприклад, хоча б на деяких ділянках фронт на сході, взяти Авдіївку, наприклад, а потім зафіксувати все це лінію оборони, схожою на те, що відбувалося під час підписання Мінських домовленостей, а Україна в цей момент, замість того, щоб намагатися прорвати Південний фронт і вийти до Криму, залишиться на тих позиціях, які ми зараз маємо, тобто вийде з лівого берега Херсонської області, з того плацдарму, який ми діяли і зараз утримуємо, можна взагалі вийти з Запорізької області, так, і зафіксувати там по якихось тих лініях, які існували до українського контрнаступу. І якраз в цих умовах Трамп скаже, дивіться, 24-й рік пройшов, Україна просиділа в обороні, давайте домовлятися, давайте дійсно підписувати все. Сьогодні Путін, до речі, це саме сказав. Це співпадіння, чи, як казав класик, не думаю. Мені здається, що не думаю, тому що пішли знову публікації одні й ті самі. Давайте здаватися, немає допомоги, давайте Україна вже припинить свою боротьбу. Це, мені здається, все ж таки треба трошки подивитися на цих авторів і, можливо, трошки плюнути через ліве плече, бо вони вже трошки дістають своїми пропозиціями. Ви процитували щойно Трампа. В нас просто є ця відеозапис. Ми зараз можемо для нашої аудиторії, для розуміння показати і продовжимо. Що саме заявив Трамп?
Ми з Путіним чудово ладнаємо. Ми дуже добре ладнаємо. Це добре, а не погано. Якби фальшиві новини стали справжніми і чесними новинами, 90% наших проблем у цій країні було б вирішено. Ситуація з Україною жахлива, і ми збираємося вирішити це. Ми збираємося вирішити це дуже швидко. Я дуже добре знаю президента Путіна. Я дуже добре знаю Зеленського. Я можу залучити його. Ми вирішимо це дуже швидко. Цього ніколи не повинно було статися. Трамп просто не сказав, як саме вони будуть це вирішувати, але він кілька разів повторив, що він це швидко вирішить. Ви сказали, що якщо Україна буде в обороні на кінець 24-го року і до влади прийде Трамп, то йому буде дуже легко схилити Україну до перемовин. Якщо це так, чому тоді нинішня американська влада, якщо вірити цим публікаціям, принаймні спростування ми сьогодні не чули, чому нинішня американська влада зацікавлена в зміні стратегії і нібито передає Володимиру Зеленському послання, що слід переходити до оборони? Знову ж таки, я би просто не повторював те, що написав один автор. І це, але Михайло, ну про це часто пишуть останніми тижнями чи навіть місяцями, не лише цей один автор. Що? Пишуть, що адміністрація Байдена хоче, щоб Україна сіла в оборону. Що Сполучені Штати час від часу радять українській владі переходити до оборони, так? Ну, тобто дивіться, коли американська адміністрація радила Зеленському втікати з Києва. Вони ж також виходили з якихось своїх інтересів. Звісно, що і зараз вони виходять з своїх інтересів. Тобто, звісно, ще раз повторюся, наприклад, я багато разів повторював, що і європейські олігархії, і в Сполучених Штатах багато кому не подобається те, що Україна воює. Набагато вигідніше, набагато зручніше було би продовжувати бізнес as usual з Росією. Зараз ми українці зламали цю економічну систему, яка існувала фактично останні навіть не 30, а 50 років. Ну, наприклад, той же самий газовий альянс між Росією, між Радянським Союзом навіть і Німеччиною, він будувався ще починаючи з 70-х років. А Україна це зламала. Ну, тобто, звісно, це багатьом кому не подобається, бо там сотні мільярдів євро і доларів, можливо, і трильйони в всьому цьому замішані. І чим далі Україна продовжує воювати, тим більше всі розуміють, що до цього повертатися дуже і дуже буде важко, до статусу кво, який був до лютого 22-го року. Звісно, якщо б зараз Україна зупинилася, сіла в оборону, а потім підписала з Росією якісь договір, коли прийде Трамп, всім було би добре. Те, що робить адміністрація Байдена. Дійсно, в адміністрації Байдена, ми це знаємо, і на рівні Салівана, і на рівні Бернса існує, як на мене, неправильне розуміння ролі Росії в сучасному світі. Вони до цих пір живуть в моделі, що існує якийсь начебто Радянський Союз, є Сполучені Штати потужні, і вони от між собою як джентльмени домовляються. Насправді вже давно такого немає. Ми знаємо, що Путін – це абсолютно не тієї категорії людина. І тому, насправді, багато, скажімо так, запізнілих рішень в адміністрації Байдена було ухвалено. Але все ж таки адміністрація Байдена нам дуже-дуже допомогла. І зараз м'яч знаходиться не в адміністрації Байдена, а все-таки в Конгресі. Якщо Конгрес ухвалить пакет допомоги для України, тоді у України є шанс, коли прийде Трамп до офісу, тоді, наприклад, ми будемо проводити вже операцію з деокупації Криму, і Трамп просто не буде дзвонити Путіну. Йому не буде сенсу з лузером розмовляти. Він побачить, що ця війна, вона закінчиться трошки по-іншому, ніж зараз всі вважають. А зараз всі вважають, що все, ви самі процитували цього автора, який повторює термін «глухий кут». Уже скільки ми говорили, ніякого глухого кута немає. Росіяни тримають більше 400 тисяч військ на нашій території. Який це глухий кут? Вони намагаються з жовтня проломити наш фронт на різних напрямках. Вони втрачають величезну кількість особового складу, техніки. Вони втрачають літак А-50. Це що, глухий кут? Я хотів подивитися на тих аналітиків, які мені продемонструють ще хоч один військовий глухий кут, в якому втрачається
літаки стратегічного призначення. Я не знаю, як можна пояснити таким авторам, що глухий кут на війні виглядає трошки по-іншому. Ви згадали щойно перспективу надання американської допомоги. Ви сказали, що м'яч на полі Конгресу. Буквально сьогодні опублікували інтерв'ю міністра закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він теж згадав, що час спливає, що мало залишається часу для Конгресу, і що якщо закінчиться зрештою зброя, українці, мовляв, будуть воювати лопатами. Давайте просто цей фрагмент зараз послухаємо. Well, time is running up. Що ж, час спливає, але не наша відданість і готовність захищати свою країну. І я абсолютно серйозно заявляю, що навіть якщо у нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами, тому що на кону стоїть існування цієї нації, існування самої країни. Михайле, ну, мабуть, лопатами проти ракет якось дуже не повоюєш. Можливо, це була така фігура мови, скоріше за все. Але що буде, якщо Конгрес дуже сильно буде затягувати з допомогою і впродовж наступних місяців не ухвалить її? Чи вистачить Україні ресурсів, ну, хоча б якісно оборонятися? Це залежить від того, як будуть діяти наші європейські партнери. Тобто є, слава Богу, у нас ще Європа. Європа, на відміну від Сполучених Штатів, діє більш все ж таки ефективно. І як би там не парадоксально звучало, зараз Німеччина є найбільш активним нашим другом, партнером. І саме Німеччина діє і стосовно, наприклад, розвитку боєприпасної галузі дуже активно, і бронетанкової галузі дуже активно. І забезпечує поставки, наприклад, систем протиповітряної оборони. Крім того, в самої Німеччини є близько 30 дивізіонів систем Петріот, тобто Німеччина навіть могла би нам допомогти. Тут, коли ми говоримо про Сполучені Штати, насправді ми ж маємо на увазі не просто якусь допомогу Україні. Якщо Сполучені Штати зараз дозволять ухвалити рішення, що вони усуваються від підтримки України, вони фактично виходять з Європи, вони виходять з підтримки євроатлантичної спільноти, а сам Трамп, в принципі, як це говорилося в американській пресі, він налаштований на те, щоб фактично вивести Сполучені Штати з НАТО, і це означає, що тут не лише для України, звісно, проблеми загострюються, а для всього Європейського континенту, Європейський Союз має виходити в більшу суб'єктність і в військово-стратегічному, і геополітичному плані. Тому, можливо, для Європи є шанс разом з Україною зараз продемонструвати свою суб'єктність і продемонструвати свою можливість мобілізуватися і допомогти Україні, а Україна допомагає Європі насправді, тому що найбільша загроза з боку Росії, це ж не для Сполучених Штатів дійсно, для Сполучених Штатів насправді дуже-дуже небезпечні процеси відбуваються в Східній Азії, коли ми говоримо про Північно-Південну Корею, Тайвань. Це все, звісно, пов'язано з ось вісь зла Росія, Північна Корея, Іран, Китай. Все це пов'язано. Якщо Сполучені Штати вийдуть з Європи, їх потім потіснять і Східної Азії. Це все зрозуміло. Я не можу пояснити, чому це не розуміють в Сполучених Штатах і граються з такими важливими аспектами для самих Сполучених Штатів. Але для України, якщо з точки зору зброї, іще рік ми точно протягнемо, якщо європейці нам будуть допомагати. Це і боєприпаси, це бронетехніка, це літаки, які будуть йти не з Сполучених Штатів. Я нагадаю, це все-таки Нідерланди, Данія, можливо, далі будуть Бельгія, Норвегія і Швеція з Гріпенами. Тобто це все європейські країни. Все ж таки Сполучені Штати, мені здається, тут зараз більше важливо Сполученим Штатам залишитися в грі, аніж навіть Україні і Європі. От, я думаю, що ми рік ще протримаємося. А от що буде далі в 25-му році, якщо переможе Трамп, Україні не вдасться прорвати фронт на півдні. Оце буде, звісно, цікавий розклад. Про Європу ще не можу не згадати. Інтерв'ю дала прем'єрка Естонії Кая Калас, і вона сказала, що вона вважає, що в Європі є 3-5 років, щоб підготуватися до можливої військової загрози з боку Росії на східному фланзі НАТО. Раніше, я також нагадаю, німецьке видання Bild писало про те, що в Німеччині готуються до протистояння НАТО з Росією. За яких умов, з вашої точки зору, війна НАТО з Росією може початися реальна війна, а не гібридна?
Я думаю, що це дуже, дуже оптимістичні оцінки, 3-5 років. Я думаю, що 3-5 місяців. Серйозно? Насправді. Так. Тому, а що, зараз за рахунок чого? В Росії є ким воювати з НАТО? Звичайно. Ну дивіться, якщо ми просто подивимося пропорції, тобто порівняємо сили, які є в Естонії, наприклад, або в всіх країнах Балтії, в Польщі, і, скажімо, якщо Росія із 400 тисяч зараз, тобто у нас є 400 тисяч в Україні, уявляємо собі, що Україна йде на заморозку конфлікту, ну або сідає в оборону. Да? Що таке сідає в оборону? Це означає, що фронт може дійсно зайти в глухий кут, росіяни залишають тут 200 тисяч, 200 тисяч направляють в Білорусь, і ще мобілізують 200 тисяч і направляють їх на країни Балтії, і потім іде атака на Польщу, на країни Балтії, і я не впевнений, що 400 тисяч російських військ не створять таку загрозу, із якою справиться і Польща, і країни Балтії, і справиться головне НАТО. Нагадую, що Трамп може заявити про вихід Сполучених Штатів з НАТО, або створити умови, коли НАТО фактично не буде функціональним. Тобто і на даний момент, наприклад, Орбан або Фіцо може створити умови, коли, ну, наприклад, не буде ухвалено рішення НАТО з будь-яких питань. Це ж консенсусом має прийматися рішення, а ми забуваємо про Орбана і Фіцо, які можуть заблокувати будь-які рішення. Зараз вони цим бавляться в Європейському Союзі, а інколи і в НАТО. Але в НАТО таких серйозних рішень поки що не ухвалювали. Тому, насправді, 3-5 років – це дуже оптимістично. Я би на місці європейців, особливо країни Балтії, вже зараз готувався. От зараз би безпосередньо готувався, тому що якраз зміна адміністрації в Сполучених Штатах – ідеальний час, коли можна розпочати атаки проти країн східного флангу НАТО. Зрозуміла вас. У нас є ще одна тема. Я вас попрошу лишитися буквально на кілька хвилин в ефірі, щоб теж її обговорити. В ніч на сьогодні російські сили протиповітряної оборони збили над територією Воронезької області. Це Росія. 8 українських безпілотників. Про це стверджують в Міноборони Росії. Крім того, у відомстві заявили, що ще 4 безпілотників було збито в Білгородській області. Ну, а у Воронежі заявили, що там ввели режим надзвичайного стану. Українська влада наразі не коментувала події у Воронежі. Але раніше, я нагадаю, у Києві визнавали удари дронами по військових цілях в російських тилах, звідки Росія і атакує Україну. За інформацією очевидців, у Воронежі пролунало з десяток вибухів. Люди знімали ось це відео, яке ми вам зараз показуємо, на свої телефони, викладали в мережу. І за даними місцевої влади, через падіння уламків збитих дронів почалася пожежа у багатоповерхівці. Все вибило. Під машину, мабуть, встиг. Квартира горит. Получается, вот. Прилет. Вон, сядь. Петухи. Вон, видишь, где он? Провода, да. Все дела, вон. Все, труба. Як тануло, я думав гигну там же, але нічого, слава Богу. Все, слава Богу. І поліція проїжджала, ось туди поїхали, повз. Шкода пройшла, і хто зна, куди і що. Це вже остатки від нього, так? Це від нього, це я зібрав. Шматки ось там валяються, по периметру. Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень, з нами на зв'язку. Михайло, а що у Воронежі? Навіщо його атакувати? Яку функцію це місто або об'єкти, які там розташовані, виконують для російського війська? Там є важливий аеродром, Балтімор називається, і там базується різна авіація, і військово-транспортна, і винищувальна, і так далі, розвідувальна. Тобто, в принципі, це важливий аеродром, який Росія може використовувати для того, щоб діяти проти України або перекидати сили і так далі. Тому доцільність атаки на цей аеродром є досить виправданою. Не очікуєте, що від західних партнерів будуть лунати застереження, а не вражати якісь військові цілі в Росії?
Ну, від автора цієї статті, яку ми обговорювали, я думаю, буде застереження, бо ми ж не обороняємося таким чином. Але я думаю, що всі люди, які трохи розуміються на військовій справі, вони знають, що для того, щоб Росія не здійснювала використання авіації проти України, треба цю авіацію знищувати. Ну, це ж логічно. У мене тоді останнє питання. А як ви ставитеся до цієї ініціативи, яку зараз активно обговорюють і в соцмережах, і в медіа, заклики міністра цифрової трансформації Михайла Федорова збирати дрони-самотужки в себе вдома? Наскільки це може виявитися ефективно? Ну, ідея полягає в тому, щоб максимально, дійсно максимально залучити громадян України до виробництва таких дронів. Тобто у нас є ідея про будівництво 1 мільйона FPV-дронів. Це досить ймовірно зробити. Є тут кілька викликів стосовно комплектуючих, стосовно виробничих можливостей і так далі. Тобто всі люди, які мають якісь навички, наприклад, інженерні або можуть займатися, так скажімо так, збіркою цих дронів, чому ви їм не взяти участь в цій справі, яка має, звісно, бути координованою і звісно, системною. Тобто всі зібрані певним чином під керівництвом інструкторів, це може бути онлайн. Продукція, тобто дрони, потім передаються в спеціальні організації, які їх перевіряють, тестують, сертифікують і лише після того передають у Збройні Сили. Тобто, я думаю, що в цьому є сенс. Дякую вам дуже, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень, був на Радіо Свобода. Дякую вам. Що читають в Офісі Президента? Ґрунтовне дослідження провели журналісти «Бігус.Інфо». Вони проаналізували десятки аналітичних звітів із згадками про топ-посадовців. Ці звіти за державні гроші готують для Офісу Президента і Кабінету міністрів. У звітах аналізують згадки про чиновників у медіа, підсумовують найважливіші події тижня за участі цих посадовців. Ну, а також визначають, хто та за що їх критикував. Ну, це для того, щоб влада мала уявлення, яка інформаційна повістка панує в Україні – і яке місце в цій повісті займає конкретний представник влади, чи то президент, чи то міністр, хто і за що, наприклад, їх критикує. Так от, журналісти з'ясували, що компанія, яка готує такі от регулярні медіа-звіти для Офісу Президента і Кабінету міністрів, належить народному депутату від «Слуги народу» Олександру Маріковському. За 2023 рік компанія Маріковського отримала за такі звіти майже 10 мільйонів гривень з бюджету України. У цих звітах, де, власне, аналізують згадки про топ-чиновників у медіа, про критику в бік влади, часто повідомлялося з посиланням на неназвані опозиційні ЗМІ, називаючи цю критику не критикою, власне, а атаками. А до критиків часом додають політичний контекст з негативною конотацією. Цікаво, що на другий день після того, як команда «Бігус» опублікувала це розслідування, в мережу злили відео, де співробітники проєкту журналістських розслідувань, ймовірно, вживають наркотичні речовини. Керівник проєкту Денис Бігус записав відеозвернення до аудиторії, де запевнив, що всі, хто працює з «Бігус.Інфо», здадуть тести на вживання наркотиків. «Бігус» уточнив, що співробітники, яких показали на цьому відео, є операторами і що на цей момент усі вони звільнені. До нашого ефіру долучається Анастасія Усенко, журналістка проєкту «Бігус.Інфо». Анастасія, добрий вечір. Доброго вечора. Ви знаєте, ми вас коли кликали, ми хотіли з вами обговорити, власне, це ваше розслідування про звіти для Офісу Президента, ну, а потім з'явилася вже вся ця історія з вживанням наркотичних речовин. Ваше розслідування стосовно Офісу Президента і Кабінету міністрів, після нього на другий день в мережу зливають ось це відео, де ваші співробітники нібито вживають наркотичні речовини. Чи ви пов'язуєте ці дві речі між собою, чи ні? Ну, дивіться, те, що ми розуміємо зараз, те, що розуміє наша команда, що прослуховування окремих членів нашої команди відбувалося впродовж кількох місяців, як мінімум. Тобто, ймовірно, були інші розслідування, інші причини тим, хто цим займався, це робити. У нас багато різних матеріалів, які стосуються і правоохоронних структур, і Офісу Президента, і окремих там депутатів Верховної Ради. Тому зрозуміти наразі, після якого розслідування ті, хто це робить, почали це робити, ну, наразі такого розуміння немає. Але чи правильно я розумію, щоб поставити крапки над «і», «Бігус», редакція «Бігус.Інфо» визнає, що на відео це ваші співробітники, які під час корпоративу нібито вживали наркотичні речовини?
Дивіться, у нас станом на сьогодні є опублікована позиція, ви про це згадали, самого Дениса і самої редакції. Це перше відео, яке публікував Денис. Ми наразі готуємо ще одне відео, яке буде опубліковано там сьогодні або завтра, скоріш за все сьогодні, в якому Денис викладе більш детально свої коментарі і позицію нашої команди. Стосовно, тут важливо зафіксувати кілька моментів, від себе скажу, з того, що можу станом на зараз прокоментувати. Перший момент – це дійсно кадрові зміни. Денис про це сказав у своєму відео, про те, що ті люди, які були зафіксовані на відео, вони не будуть співпрацювати більше з командою «Бігос.Інфо». А другий момент – це, власне, СМС-спостереження за командою і прослуховування телефонів. Про це Денис розкаже більше в другому відео. Так, власне, це відео дає нам розуміння, що за журналістами, які системно роблять матеріали про владу, стежать і прослуховують їх. І наскільки я розумію, як ви щойно сказали, цей процес тривав декілька місяців. Тобто це не вчора почали за вами стеження. Чи є у вас уявлення, хто може за цим стояти? Про кілька місяців, це з того, що ми розуміємо станом на зараз, ну і знову ж таки, ми не можемо про це точно стверджувати, тому що це те, що нам зрозуміло з опублікованого відеозапису, який ми всі бачили сьогодні. Може, це тривало набагато довше, набагато більше, ну, про це ми не можемо сказати. Хто за цим стоїть, також станом на зараз немає у нашої команди такої відповіді. Ну, вочевидь, це люди, які хочуть знати, чим займаються журналісти, які теми вони готують, над чим вони працюють і так далі. Але я так для нашої аудиторії скажу, що ви зробили низку матеріалів про відбудову, де мають місце недоброчесні схеми, в тому числі згадували заступників голови Офісу президента, які можуть бути дотичні до цих схем. Зробили низку розслідувань про правоохоронні органи, про людей, які займають керівні посади в Міністерстві внутрішніх справ. Дехто з них має родичів з російськими паспортами, мають зв'язки з нинішніми чи колишніми російськими кримінальними авторитетами і так далі. Тобто ваша сфера діяльності, вона достатньо обмежена і зводиться там до конкретних установ і конкретних людей. І ось якраз давайте тоді про останнє розслідування поговоримо, про ці самі звіти, які обійшлися лише за останній рік, за 23-й рік, бюджет України в 10 мільйонів гривень, які виплатили фірмі діючому нардепу від «Слуги народу». Давайте для розуміння нашої аудиторії, навіщо взагалі такі звіти існують? Без них не обійтися, щоб на них витрачати стільки грошей? Кому яку користь вони приносять? Ну, дивіться, моє суб'єктивне враження, що у самій концепції цих звітів немає нічого поганого. Ну, тобто, ми говоримо про те, що влада і топ-посадовці, вони мають розуміти, що відбувається в інформаційному просторі України. І, ну, от, гіпотетично уявімо, де, що там Зеленський поїхав у якесь відрядження за кордон, йому треба подивитися, як там на його візит відреагували закордонні медіа. І є спеціальні компанії, які займаються моніторингом, вони там це все швидко роблять, окремлюють головні акценти, меседжі, хто критикував, хто схвалював, які там це політичні сили і так далі робили. І там, грубо кажучи, за півдоби з'являється звіт, ви його читаєте, витрачаєте на це 15 хвилин часу і розумієте загальну картину. Або ж там, наприклад, треба нашому там Міністерству оборони побачити, як суспільство ставиться, як медіа комунікують питання посилення мобілізації. Якщо цей звіт якісно зроблений, правильно і класно, то можна зрозуміти, як реагують там журналісти, наскільки це питання піднімається в медіа, як на це реагує суспільство. І загалом сама ідея, вона дуже правильна і потрібна, тому що, ну, очевидно, що чиновники не сидять перед телевізорами, там перед Ютубом, не читають телеграм-канали, і оці всі звіти, вони в них закладена дуже правильна, на мою думку, концепція. Питання в тому, як ці звіти, як якісно вони зроблені, що в них запаковано всередину, і яка кінцева інформація доходить до цих посадовців, зважаючи на ті звіти, які ми побачили. Тому що ми аналізували, ну, більше десятка, так точно, за попередній рік, за 23-й. Ну, і з того, що ми побачили, ми, власне, в сюжеті озвучили, що багато якихось суспільно важливих питань, в тому числі, які стосуються критики влади, вони здебільшого проігноровані або пом'якшені. З чого ви, точніше, які висновки зробили, якщо в звіті, які отримують представники влади, критика щодо них, її немає, або вона пом'якшена, або вона спотворена?
Ну, дивіться, тут ще один важливий момент, що ми власне хотіли зрозуміти, побачивши ці звіти і проаналізувавши їх, в чому причина того, що критика або відсутня, або вона якось запакована, сформульована так, що це там опозиційні ЗМІ атакують владу. На що власне, коли ти читаєш, ти думаєш, що це просто там якийсь хайп, а не якась справді важлива проблема. І ми з цими питаннями хотіли звернутися до самої компанії, щоб зрозуміти, як вони проводять цей медіа-аналіз, чому у них саме такі формулювання. І самому Олександру Маріковському я дзвонила і писала напередодні ефіру, але, на жаль, відповіді ми не отримали, тому залишається лише робити якісь там власні висновки з того, що ми побачили. І складається картинка, що виконавці цих звітів, вони створюють для влади таку теплу ванну, формулюючи таке враження, що критика у бік влади лунає або від політичної опозиції, здебільшого, або від опоненти атакують і тому подібне. Угу. А ви кажете, що Олександр Маріковський не відповів на ваші звернення? Так, багато разів пробували з ним зв'язатися в різні дні, ще там і кілька тижнів тому, в тому числі, і телефоном, і в повідомленнях. Він не відповів на жодне повідомлення, не підняв слухавку. Так само, як і телефони директорів компанії, самої компанії, також немає жодної відповіді. А команда депутата, ви в своєму розслідуванні, здається, стверджували, що команда цього депутата, фірма цього депутата готує звіти вже протягом 4 років. Ну, це фактично, коли змінилася влада в країні, так? Так, варто зазначити, що деякі замовлення не такі масштабні фінансово, там набагато менші суми, вони були і в кінці 18-го року для цього держпідприємства, тобто тоді ще, коли Петро Порошенко був президентом. А з 19-го року компанія Маріковського, вона почала системно і стабільно отримувати. Ну, тобто кожного кварталу там вони поновлюють договір, і саме ця компанія готує ці звіти. Замовником є державне підприємство від Міністерства культури, яке називається Центр захисту інформаційного простору України. Воно власне займається цим його профіль. За державні кошти, це важливо зазначити, ці звіти оплачені державним коштом. Тобто замовляються вони за державний кошт. За гроші українських платників податків 10 мільйонів лише за останній 2023 рік було витрачено на ці звіти. Правильно, все та іншого. Дякую вам дуже. Анастасія Усенко, журналістка проєкту «Бігус.Інфо». Ми говорили про останні розслідування журналістів-розслідувачів, які стосувалися медійних звітів, які отримують Офіс президента і уряд, де описуються детально результати їхньої діяльності. І, як виявили журналісти, трішечки, а може й не трішечки, тепла ванна присутня у цих звітах. Дякую вам дуже. Президент України Володимир Зеленський розпочав виступ на Всесвітньому економічному форумі. Сьогодні цей форум розпочався, і Володимир Зеленський на ньому виступав. Ось він розпочав свій виступ, і тривав він близько півгодини. Спершу була промова, значну частину якої він присвятив російському президенту Путіну. Він назвав його божевільним і хижаком, який не може насититися замороженими продуктами. За словами українського президента, світ перестає вірити в Росію, а партнери Путіна в Північній Кореї та Ірані бачать це безумство, але беруть гроші за постачання зброї. Президент України також зазначив, що ці країни збільшили постачання озброєнь останнім часом. Зеленський також заявив, що Україна бореться з російськими кораблями в Чорному морі, а 2 дні тому ЗСУ, я процитую буквально, показали, що здатні вражати такі повітряні борти російської сторони, які раніше не вражали. Ну, тут, ймовірно, йшлося про збиття літаків А-50 та Іл-22, про що стало відомо напередодні. Зеленський також закликав у Давосі Захід брати участь у економіці України, аби посилити українську безпеку, і закликав західні країни допомагати Україні, щоб війна не перейшла до інших країн, як того хоче Путін. Послухайте його фрагмент. Путін – хижак, який не задовольняється замороженими продуктами. І ми повинні захищати себе, своїх дітей, свої домівки, свої життя.
І ми повинні це зробити, і ми можемо перемогти його на землі. Ми довели це і на морі, і в небі. Ми нарощуємо виробництво зброї. Ми досягли економічного зростання в Україні. Наш ВВП зростає, незважаючи на війну. Понад 5% за останній рік. У швейцарському Давосі президент Зеленський провів сьогодні зустріч з найбільшими фінансовими фондами світу. Про це повідомила його прес-служба. Також була зустріч з американським державним секретарем Ентоні Блінкеном, генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну і за підсумками цих виступів міжнародна кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович поспілкувалася із Ярославою Джонсон, співзасновницею Українського дому у Давосі. Послухайте їхню розмову. Як ви оцінюєте ось цю промову Володимира Зеленського, в якій неодноразово згадувався російський президент Путін і, власне, Володимир Зеленський його називав хижаком, говорив про те, що Путін насолоджується конфліктами, які спричиняють страждання іншим. Скажіть, будь ласка, для ось цієї аудиторії в Давосі, ось цей меседж, який він може мати ефект і чи бачите ви серед західних політиків, таки досі налаштованість на те, що в якийсь момент російського президента доведеться долучити до мирних перемовин. Президент Зеленський сказав те, що треба було сказати. І він гарно висловився. Я не знаю, хто йому написав ту промову, але та промова була дуже гарно скомпонована і гарно висловлена. Це тут ті самі теми ми порушуємо тут в Українському домі. Що світ зараз каже, не буде підтримувати Україну надальше, але ми хочемо їх переконати, що є причина підтримувати Україну, і що Україна зараз є в якоїсь мірі в Америці, на нього дивиться, що вона є більш політичним, попадає політичний конфлікт американський, внутрішньоамериканський, а не український, ані світовий. Україна зараз має боротися за свою незалежність і має світ розуміти, яку поміч Україні потрібно і що Україна може світові дати. Як Україна стане демократичною державою, незалежною, у своїх власних кордонах, Україна поможе Європі, поможе Америці, поможе глобальному світу. Тому тут дуже важливо, і президент гарно висловився. Я не думаю, ніхто не сприйме його коментарі негативно. Через те, що всі знають, бачать, що Путін робить. Це не є таємниця для світу. Всі знають і бачать, і президент Зеленський підтвердив те, що всі бачать. Володимир Зеленський сказав про те, що ось кожне таке не ескалюйте з боку західних партнерів, коли раніше від України звучали запити на більше постачання зброї, на певні санкції. А що кожне не ескалюйте, фактично цей концепт додавав впевненості Росії в тому, що вона може рухатися далі. Вважаєте ви, що зараз є шанси, що ось цей меседж буде почутий? І які, на вашу думку, найсильніші були в цій промові, власне, репліки від українського президента? Дуже повільна достава зброї дає Путінові право продовжувати війну. І Путін буде продовжувати війну до наступного, до кінця того року, через те, що в Америці зараз є президентська кампанія, і він буде чекати на той момент, коли якби Трампа вибрали ще раз, то точно він зрозуміє, що Трамп перестане всю допомогу Україні, і тоді він зможе робити, що він хоче. Тому я тут є, це все люди розуміють, і я думаю, для Америки, для інших держав, для європейських країн, які зараз також сповідали свою поміч, це є меседж, який вони мусили чути. Люди знають, що з диктаторами і з всякими агресорами не можуть сподіватися, що вони себе самі стримують в якийсь спосіб. І нього яка потенційна можливість буде далі це боротися. Путін думає, що мирні переговори з його сторони не значить, що Україна піддасться. А Україна не може піддатися. В тих ситуаціях Україна бачила, що сталося після 2014 року. Територію забрав, тоді ніхто не боровся з ними, думав, що він забере там 2-3 області і все буде раз, і Крим забере. Але це його не задоволило. 8 років пізніше він почав війною на Україну йти. І це далі буде робитися. Тому світ це бачить, знаєте, люди учаться з прикладу. Путін їм показав приклад і своєї поведінки, і той приклад буде далі продовжуватися. Це нікого не лякає. Ну, як широка публіка в Давосі відреагувала на виступ Володимира Зеленського, і що, в принципі, зараз відбувається у Давосі? Другий день, нагадаю, триває там економічний форум. До нашого ефіру долучається Кіра Рудик, народна депутатка України, лідерка партії «Голос». Кіро, добрий вечір.
Вітаю, власне, слава Україні. Героям слава. Ви в Давосі, скажу для нашої аудиторії. Як сприйняли там виступ Володимира Зеленського? І з вашої точки зору, за вашими спостереженнями, чи всі в Давосі погоджуються, що Путін – це хижак і божевільний, як заявив Зеленський у своїй промові, і що його треба якось зупиняти? Ну, перш за все, це дуже добре, що президент приїхав цього року в Давос, тому що це один із способів залучати наших партнерів, а також привертати увагу до України, яка, треба бути реалістами, зменшується. По-друге, промову президента сприйняли достатньо тепло, і якщо навіть хтось і не вважає Росію хижаком, то вони принаймні не говорили про це вголос. Насправді в Давос приїжджають люди, щоб дізнатися дві речі. Перше, це яка взагалі ситуація в світі, що нового, що відбувається, які тенденції. Друге, це куди інвестувати гроші. Щодо того, що відбувається в світі, я хочу всім нагадати, що Світовий економічний форум, він визначив топ-10 пріоритетів того, що є важливою, що є загрозою економічному розвитку. І ви знаєте, що є першою загрозою економічному розвитку? Це не війна, це дезінформація. А другою загрозою є кліматичні зміни, а третьою загрозою є там ще щось. А війна стоїть аж на п'ятому місці. Тому сьогодні задача у президента була змінити цю концепцію і підняти війну з п'ятого місця загроз на перше місце і пояснити всім, що насправді відбувається. І головне, що мені найбільше сподобалось в його промові, це він пояснював, як це повпливає на конкретні країни і на їх жителів. Це дуже важливо, тому що для багатьох людей з європейських країн, як то кажуть, поїзд пішов далі, ситуація змінилась, і вони вже не відчувають те, що відбувається в Україні. Кіро, а чи ви очікуєте якихось проривних рішень за результатами Давосу, ну і, можливо, за результатами всіх цих зустрічей, які Зеленський провів у Давосі? Знаєте, власне, навряд чи можна сказати, що будуть проривні рішення відразу. Ми розуміємо, що це тільки одна частина великої дипломатичної роботи, яка ведеться і буде продовжувати вестись. Можливо, будуть конкретні рішення з боку Європейського Союзу щодо нашої євроінтеграції. І це, звичайно, великий плюс. Пані Урсула фон дер Ляєн, вона така рішуча жінка, яка, ми очікуємо, що, скажімо так, дасть імпульс певним процесам, які стосуються євроінтеграції. Але говорити, що відразу після Давосу нам почнуть давати більше зброї, напевно, не потрібно. Але ми чітко розуміємо, що країни глобального півдня, побачивши розмах і активність, українські активності, які відбуваються, напевно, можуть змінити свою позицію. Так. Кіро, сьогодні Bloomberg писало про те, що радник з Нацбезпеки Білого Дому Джейк Саліван приїхав у Давос з посланням для Володимира Зеленського, що Білий Дім зацікавлений в тому, щоб Україна відмовлялася поступово від контрнаступу і переходила до оборони, змінювала стратегію війни. Чи говорять про це в Давосі? Вибачте, будь ласка, тут ми приїхали на кінцеву станцію поїзду, і мене просять вийти, тому я мушу перерватися. На превеликий жаль. Дякую вам дуже. Кіра Рудик, народна депутатка України, лідерка партії «Голос», була з нами наживо з Давосу. Я нагадаю, там триває другий день Всесвітнього економічного форуму. Сьогодні там виступав Володимир Зеленський. Ми щойно показували його промову. В принципі, я думаю, що ми можемо ще раз її зараз послухати і нагадати, з якими меседжами виступив президент до широкої, так би мовити, політичної аудиторії, яка в ці дні зібралася в Давосі. Путін ізе predator. Путін – хижак, який не задовольняється замороженими продуктами. І ми повинні захищати себе, своїх дітей, свої домівки, свої життя. І ми повинні це зробити, і ми можемо перемогти його на землі. Ми довели це і на морі, і в небі. Ми нарощуємо виробництво зброї. Ми досягли економічного зростання в Україні. Наш ВВП зростає, незважаючи на війну. Понад 5% за останній рік.
Ну і звичайно, що на свої на меті такої промови, звісно, я впевнена, що президент також ставив за мету залучити якомога більше інвесторів до України. Мені кажуть, що з нами Кіра Рудик все-таки продовжує бути на зв'язку. Кіро, а я вже з вами попрощалася. Ви пам'ятаєте моє питання? Чи говорять про послання від Білого Дому? Ви знаєте, наразі якихось деталей мені невідомо, але Білий Дім може, звичайно, зі свого боку говорити про те, що Україні потрібно змінювати свою стратегію. Але ж ми відомі тим, що, не дивлячись на всі рекомендації, куди там було 2 роки тому тікати на Захід чи ще щось робити, ми робимо своє. І я думаю, незалежно від того, які рекомендації хто привозить, ми всі розуміємо, яка наша конкретна задача – боротися за свою країну. І це те, що сьогодні я бачу в українському домі Давосу, роблять всі, починаючи від українців Швейцарії, закінчуючи дипломатами, пані Маркарова, пані Пріцкер. Ну, у всіх дуже чітка задача – тримати Україну в фокусі всіх наших міжнародних партнерів і давати нам максимальні шанси для перемоги. Я не бачила і не чула жодної людини, яка б казала, ой, ну, треба щось думати, треба йти в оборону чи дякую щось таке вам інше. Дуже. Кіро, дякую вам дуже. Кіра Рудик, народна депутатка України, фракція «Голос», наживо з Давосу була з нами. Я на цьому ставлю крапку. «Свобода Лайф» повернеться в ефір завтра.